Випробування на витривалість, спритність, стійкість – саме це чекає на тих, хто охоче пройти кваліфікаційний курс Сил спеціальних операцій. Рекрутингова кампанія триває в межах продовження формування українського спецназу. Наступний етап оцінки та відбору бійців проходитиме у Хмельницькому. Нам потрібні кращі і в основному приток особового складу – це військовослужбовці, діючі військовослужбовці з військової служби за контрактом, інших родів військ. Що чекає на тих, хто не злякається та все ж вирішить пройти так званий Q-курс, показано у фільмі «Гард Сталевих». Реальні, а не постановочні кадри під час відбору новобранців. Спецназ для справжніх воїнів. Про службу у силах спецоперацій не з чуток знає співак Андрій Антоненко, він же ріфмастер. З самого початку війни допомагав хлопцям на фронті, а згодом підписав контракт у Збройних силах. Українським командос співак присвятив пісню, котра стала неофіційним гімном спецназу. У нас, як правило, військові пісні, вони мають формат афгана, совєтського одоробло, скажімо, да? А ми все ж таки підходимо як артисти, як музиканти більш художньо до цього. І мета такого твору – це достучатись до сердець тих людей, які, ну, в принципі, далекі від Збройних сил. Фронтмен гурту «Моторола» Сергій Присяжний з родини військових каже, нині потрібно підтримувати армійців морально, адже спецпризначенці – це рушійна сила українського війська. Вони, хоча й залишаються в тіні, очі та вуха інших армійських підрозділів. Це привілегіровані війська, якщо можна сказати, це найкращі. Одні з найкращих в країні, і таких військових небагато. І ті функції, ті задачі, які вони виконують, вони дуже важливі для нашої країни. Військовослужбовці-контрактники, котрі пройдуть гартування під час кваліфікаційного курсу спецпризначенців, отримають можливість проходити службу у підрозділах Сил спеціальних операцій. Підготовка вирізняється рівнем складності та потребує залізної витримки. Завдання бійці виконують на межі людських можливостей. Згодом такий вишкіл стане при нагоді під час виконання бойових задач. Это стандарт підготовки підрозділів сил спеціальних операцій або зелених беретів з армії США. Это підготовка за стандартами НАТО, за стандартами провідних країн. Тому це нове явище для України і для української армії. Тетяна Очеретнюк, Юрій Сова, новини телеканал «Ексклюзив».